Смертельне ДТП трапилось 16 січня 2017 року на трасі Київ-Чоп поблизу мотелю «Наталі», що на Воловеччині. Приблизно о 19:10 на 724-му кілометрі траси Київ-Чоп зіткнулися вантажівка ДАВ та легкова автівка «Шкода Октавія», у якій було 4 пасажири. Подружня пара Анюта та Дмитро, які їхали з Києва до батьків у гості в село Ракошино, що на Мукачівщині, та двоє юнаків з Ужгорода, які підсіли до них у Львові. Страшенно погана дорога, у жуткому стані. І тому сталася жутка аварія, де загинула моя дочка і ще двоє молодих людей. Фактично всі четверо вони були без свідомості. Автівка отримала такі пошкодження, які не підлягають відновленню, а діти були просто розчавлені. Анюта, якій було 24 роки, та один із ужгородців загинули на місці аварії. Другий юнак помер у реанімації у селищі Воловець. А 27-річного водія Дмитра, який перебував 35 днів у комі, лікарі таки витягли з того світу. 20:00 почав телефонувати, теж не зміг. Дмитра телефон був вимкнений поза зоною. До речі, слідчий віддав його повністю неушкодженим. Це свідчить про те, що його було навмисно виключено, а телефон Анюти був пошкоджений і не можна було додзвонитися. Ніхто не повідомив, і я почав дзвонити по черзі у всі відділи поліції, починаючи від Стрия до Мукачева. Аж потім мені в Мукачевському відділі поліції сказали зателефонувати до Воловця, де черговий Клемба, здається, мені повідомив про страшну трагедію. Судове засідання у цій справі проходило у Воловецькому районному суді 19 жовтня, але кілька учасників процесу не з'явилися. З належним чином повідомлення у всіх учасників судового засідання, враховуючи, що на даний час у нас немає відомостей про те, з яких причин не з'явилися потерпілі. На сьогодні судове засідання оголошується закінченим. Судове засідання перенесли. Батьки подружньої пари стурбовані. Судова тяганина триває вже майже рік. Слідство від самого початку до цього часу, я так бачу, дуже упереджене. І, на жаль, саме найбільше мені боляче те, що в Воловецькому суді, куди направили це для розгляду, із самого початку підготовчого засідання, фактично, мого в адвоката усунули. Від самого початку я бачу, що була сформована думка, що саме Діма винуватий, що він виїхав на великій швидкості, незважаючи на те, що при зіткненні спідометр зафіксував 67 кілометрів, не 80, не 100, як записано у всіх документах, 6 томів, а всюди там 80-100 кілометрів. Насправді, виробник так зробив, що при зіткненні фіксується 67 кілометрів, не було там ні 80, ні 100. Батько загиблої каже, багато незрозумілого у цій справі. До прикладу, спочатку відеореєстратор, який був у «Шкоді Октавії» і міг би пролити світло на обставини аварії, зник. Відеореєстратор викрали. І коли ми спочатку на досудовому розслідуванні говорили, що дайте нам, покажіть, як воно було на відеореєстраторі, який відеореєстратор? Його нема. Там 14 лютого, він заявляє, так, ми знайшли відеореєстратор. 18 січня ми повторно робили огляд, і ми знайшли, він був десь там у моторному відсіці. І в кінцевому результаті, коли потім зараз виявилося, що відеореєстратор ніби сам не дуже пошкоджений, але маленька карта пам'яті розламлена. І це показує про те, що зовсім було не так, як його малюють, як його зараз цей. А всі інші зараз жмуть, бо Діма вбивця, Діма побив їхніх дітей. Хоча насправді діти були в одній вантажівці, однаково були побиті. І питання було, хто з них виживе? Міг вижити будь-хто. Водій вантажівки ДАВ спілкуватися з журналістами відмовився, так само, як і його адвокат. Батько Дмитра каже, дуже багато питань до слідства. Я маю вищу технічну освіту, інженер по експлуатації автомобілів. І я був вражений як тими експертизами, які там були в справі,
вони повністю замовні. Я був вражений тим, що, ну, якщо кажуть, що водій ДАФа невинний, то невинна людина не буде викрадати бампер з місця дорожньо-транспортної пригоди, не буде пошкоджувати флеш-карту від реєстратора чужому, поки там непритомні люди знаходяться, і буде відразу викликати поліцію. Поліція, на нашу думку, була викликана лише через 20-25, а то й через 30 хвилин. Для чого йому було цей час? Щоб приховати сліди злочину? Пан Ігор переймається, що і в Воловецькому суді справа буде слухатись упереджено. Суддя змінила статус свідка на статус цивільного позивача ще до початку судового розгляду, а потім і відвела представника потерпілого. Це все говорить про те, що, ну, тут не буде слухатись ця справа неупереджено. Дуже шкода, що сталася ця трагедія, дуже шкода. Але я хочу знати правду, яка б вона не була. Я дуже хочу, щоб був неупередженим, щоб поновили мені мого адвоката-представника, якого незаконно усунули. Наступне судове засідання відбудеться 31 жовтня 2017 року. Пан Дмитро вперше після аварії буде давати покази. Варто сподіватися, Феміда розставить всі крапки над «і».